Незвичайний парк для дітей з інвалідністю будують повним ходом. Для людей з вадами зору і для малечі на візках буде все, щоб пересуватися без проблем та з комфортом. Это будут игровые домики, объекты, в которые можно будет заехать, залезть, заползти, по ним бегать. И плюс все они будут иметь такой экспрессивный дизайн, который будет эту площадку отличать от всех каких-либо созданных до этого. Проте грати тут зможуть і звичайні малюки. Бігатимуть та валятимуться вони на спеціальному гумовому покритті. Покриття сильно вирішили не економити, а покрытие решили сделать не просто резиновой крошкой, если мы видели, да, как во многих уже парках это стелится, а это будет EPDM-крошка. Это гораздо выше качества. Автори проекту сподіваються закінчити будівництво до початку літа. Парк летний. В первую очередь детям нужно летом гулять, а уже, по сути, после майских праздников, по тому прогнозу, который мы видим, будет тепло, и он должен открыться как можно быстрее. Уже після того, як майданчик запрацює в Дніпрі, використовувати досвід чиновники планують і в інших містах області, враховуючи побажання і необхідність подібних розваг для городян.